ДЖ Костолані. Нерон – кривавий поет. Роман. Переклад з угорської. Видавництво «Веселка», Київ, 1995 рік. Читає Галина Довгозвяга. У романі класика угорської літератури відтворено найдраматичніший період в історії Римської імперії першого століття нашої ери, а саме життя і правління імператора Нерона, одного з найжорстокіших тиранів античності. Відступивши від традиційного трактування образу цієї відомої історичної постаті, письменник показав Нерона не лише як правителя, а як людину, що прагнула реалізувати себе як поета. Прийшовши до влади, він одразу запросив до себе кращого на той час кіфареда Терпна і багато днів поспіль слухав його з обіду до пізньої ночі, а згодом і сам поступово почав управлятися в цьому мистецтві. Він не цурався жодного із засобів, якими зазвичай користуються майстри для збереження і зміцнення голосу. Гай Светоній Транквіл. Життєпис 12 цезарів. Нерон. Імператор, щоб вирізнятися не лише мистецтвом лицедійства, запалом узявся за вірші, зібравши таких, хто мав талант до віршування, але через молодість не мав слави, він сидів з ними, і всі гуртом шивали принесені чи тут таки придумані рядки, а то й доповнювали слова Нерона, хоч би що він сказав. Про це свідчить перший погляд на ці вірші, які затинаються, яким бракує пориву і натхнення. Корнелій Тацит. Анали. Пекуча спека. Тишу полохав лиш один сонливий голос. «Черешні!» – вигукував вуличний торгівець. «Черешні!» З самого ранку, розташувавшись у невеличкій халупці на овочевому базарі, він марно силкувався розпродати свої ягоди. Стояла така пекельна жарінь, що навіть на ринку солодощів, улюбленому місті ласунів та дітвори, не було жодного навіть випадкового зіваки. Майдан ніби вимер. Невід'як забрівши сюди, солдат-найманець глипнув на гнилуваті ягоди і понуро поплентався далі. Через пару кроків він зупинився біля крамниці, де торгували водою з медом, і, виловивши з кишені мідну монету, довго сьорбав прохолодний напій. Лектик ніде не було видно. Примітка. Лектика – ноші, якими користувалися у Греції, Римі і Азії для перенесення знатних людей. Невдовзі з'явилися хлопець з дівчиною, котрі вибрали цей спекотний час для побачення. Вони взялися за руки і, трепетно прилинувши одне до одного, рушили по залитій сонячним промінням вулиці до ще пустельніших, занурених у сон провулків. Коли едил, перевіривши ціни на товари, пішов геть, крамар, старий раб, розпростерся на землі. Подивився на нерозпродані коріжі й рум'яну випічку, що висіла в нього на шиї. Далі втомлено повів очима на гори, що зіймалися у височині, кинувши швидкий погляд на храми Августа і Вакха, казарми преторіанців, угледів декількох солдат, що поспішали кудись, палац, що належав раніше Тіберію, і де зараз жив старий Клавдій, і подумав – імператорові, либонь, не так жарко. Що й казати, на цьому світі добре лише імператору та ще жебракам. Перший, відомо, відлежує боки у затінених покоях, а другий хропуть на повен голос під палацами. Тим літом Тибр добряче змілів. Поміж урвистими берегами, де-не-де зринуло кам'янисте річище, по якому хутко бігла глиниста вода, розлого повертаючи то в один, то в інший бік. Спека наростала, поміж пагорбами гойдалося марево, ані вітерця, ані хмаринки на небі. Подекуди смерділо нечистотами, ніби в печері лева. Будь-який шум, що раптово зринав, скрип колеса чи хрипкий гавкіт собаки, танув у тиші і наганяв ще більший сон на все живе довкруж. Диво.
угорі на Палатинському пагорбі під палаючим сонячним промінням розпікався імператорський палац. У спочивальні на ложі лежав старий імператор Клавдій. Шия у нього була оголена, волосся позлипалося на лобі. Його теж зморив сон. Він так і не дочекався кінця трапези. Кусень вивалився з рота, очі заплющилися, співтрапезники, глузуючи, почали кидати в нього маслинами і фініками. Потім віднесли до спальні. Враз він прокинувся. Від солодкої дрімоти рот був повен слини. «Я бачив короткий, гарний сон», – мовив імператор і оглядівся. У кімнаті нікого. Лише дзищала муха, сівши на його туніку. Потім вона пробіглась по імператорській руці і вмостилася на носі. Однак він її не проганяв. Плямкаючи губами, щось бубнів собі під ніс. Йому подобалася ця нахабна муха, що залізла на самого імператора. Він відчув спрагу. «Гей, там! Води дайте, мерщій!» – позіхнув Клавдій. Трохи терпляче почекав. Нікого. Далі голосніше. «Води! Дайте ж, бо води!» Знову нікого. Слуг у нього не було. Особистої охорони преторіанської когорти в останні роки позбавила його дружина Агріппінна, причому зробила це так, що він і не помітив. Клавдій змирився з новим становищем. Самотньо вештався палацом, відчував від цього певне задоволення. Увагу звертав лише на те, що траплялося на очі. Його пам'ять так ослабла, що з минулого вже нічого й не пригадував. Коли на його крик ніхто не війшов, забув, чого хотів. Розглядав стіни, штори, підлогу. Відтак подумав про паштет і вино, лівійський інжир та фазанів, візницю і батіг. Посміявся про себе добросердно, як завжди. Потім це йому теж набридло. А що в голову більш нічого не лізло, то почав гукати знову. «Хочу пити! Пити!» Увійшов стрункий 17-річний юнак. У нього було ніжно-рум'яне обличчя, облямоване білявим, по-хлопчачому зачесаним на лоба волоссям. Він прийшов з надвору, тож після яскравого сонячного світла в напівтемряві йому рябіло в очах, а оскільки був короткозорим, то ступав невпевнено. Блакитні очі дивилися замріяно. «Ти просив принести води?» – спитав він, мружачись. «Води, моє ягнятко», – поглянувши на юнака, мовив Клавдій. «Краплинку води». Лише зараз імператор зрозумів, що перед ним Нерон, його прийомний син, молодий принц. Він зрадів. Лише з ним міг побалакати. Решта ж не звертала на імператора ніякої уваги. Нерон, однак, жалів старого, не приховуючи своєї любові до нього, не поділяючи того презирства, яким оточили нікчемного дідка. До того ж, від Клавдія він дізнався багато цікавого про історію етрусків. Про неї імператор написав колись цілу книгу. Такі оповіді юнак слухав із задоволенням. Схопивши Нерона за руку, Клавдій посадив його поруч себе на постіль, похвалив його густі кучері, міцні м'язи, красиву тогу і по руці погладив цілком пристойно. Імператор не любив хлопчиків. Він молов язиком про все, що спадало йому на думку, давав різні обіцянки і вихваляв юнака до небес. В цю мить із-за штори вийшла імператриця. Вона завжди несподівано з'являлася в різних кінцях палацу, неначе боялася щось упустити. Підійшла до ліжка. Агріппінна ще й досі виглядала чудово. Висока й пишнотіла. В її погляді можна було прочитати все бурхливе, повне гріхів життя жінки. Губи були стиснуті по-чоловічому твердо, обличчя було бліде. «Ви тут?» – здивовано спитала вона, обвівши обох сердитим поглядом. Клавдій з Нероном розуміли, що це означає. Імператриця не любила бачити їх поруч. Вона важко пережила, що Клавдій відрікся від свого рідного сина Британіка і усиновив Нерона. Всі 3 роки, що минули відтоді, були суцільною боротьбою. У Британіка знайшлися прибічники. Агріппінна боялася, що Клавдій може передумати і одного чудового дня відмовитися від своєї обіцянки. Хвилину вона роздумувала.
Про що вони можуть гомоніти? Вона знала хлопця. До влади не падкий, цікавиться лише книжками. Її губи гнівно ворухнулися, вона суворо поглянула на сина, чого доброго може все зіпсувати. Момент видавався сприятливим, у палаці нікого не було. Навіть нарцис, імператорів улюбленець, який завжди вештався біля патрона, подався до Сіноесси. Полібій, Фелікс, Посід, які належали до опозиції, теж були відсутні. Зволікати не варто. Вона підступила до Клавдія ближче. Імператор підхопився з постелі і заметався по кімнаті, немов шукаючи порятунку. Побачивши його стурбованість, Нерон повернувся до преторіанців, які супроводжували імператрицю. Імператор просив води. Один із них рушив був до дверей, однак Агріппіна зупинила його. «Я сама», – мовила вона, і невдовзі повернулася. Вона простягла чоловікові жбан з висушеного гарбуза, повінця наповнений водою. Клавдій, заледве змочивши горло, навзнак бухнувся на мармурову підлогу. «Що з ним?» – спитав Нерон. «Нічого», – спокійно відказала Агріппіна. Нерон подивився на гарбуза під ногами, потім на матір з жахом. «Він же помирає», – мовив. «Оближ», – імператриця схопила юнака за руку. Клавдій лежав горілиць. Його червона товста шия побіліла, він хапав ротом повітря, волосся було мокре від поту. Нерон схвильовано нахилився над ним, щоб вловити тремтіння губ, хоча б останній подих, відліт душі. «Аве», – вигукнув він згідно з ритуалом. «Аве», – говорив немов прощаючись з батьком. «Аве», – насмішкувато промовила мати. Клавдій не ворушився. Нерон трохи почекав, відтак затулив долонями обличчя, йому хотілося втекти звідси. «Залишся тут», – випросталася мати. Лице у неї було землисто бліде, як у мерця. «Він хворів?» – спитав Нерон. «Звідки я знаю?» «Мені здається, він був хворий», – пролепетав хлопець, ніби шукаючи виправдання тому, що побачив. Агріппіна віддавала розпорядження. З коридора долинав її голос. «Замкнути всі двері! Де Британік? Де Октавія? Де вони всі поділися?» Кімнатами сновигали воїни, чиркаючи мечами по підлозі. Октавію, яка вже рік була Нероновою дружиною, і Британіка імператриця наказала відвести до одного з залів і там замкнути. Нерон залишився у спальні. Він бачив смерть у всій її простоті. Клавдій більш не ворушився. Він уже сподобався землі, довколишнім предметам. Лице зблідло, певно від страху, вуха стали ніби мармурові, ніс загострився, лише волосся. Довге, сріблясте, не змінилося, як і брови, що зі зловісним спокоєм та байдужістю злетіли над численними таємницями. Нерон довго стояв аніруш, він ще ніколи не бачив смерті, лише читав про неї в книгах. Смерть являла йому чудо, єдине чудо, незбагненніше за народження. Він стояв і тоді, коли небіжчика обмили, змастили маслами і мазями, вирядили в тонкоткану сорочку. Скульптор вилив на імператорове охололе лице розплавлений віск і зняв посмертну маску. Зал потемнів від соснових гілок, передній двір укрився кипарисовою хвоєю. На чатах стояли ліктори із золотими сокирами і гнучкими прутами. Стіни обтягли чорною тканиною. Довкола працювали найкращі майстри своєї невеселої справи. З усібіч долинало голосіння, зітхання і шепіт. Молилися жриці Венери Лібітіни, богині смерті. Небіжчик лежав на ложі. «Чого дивишся?» – спитала Нерона мати. «Він помер. Кінець». Вона стисла дужою рукою синові руки, вп'ялася йому в обличчя своїми великими очима. «Ти виголосиш надгробне слово». «Я?» – здригнувся він. «На форумі. Та Сенека напише». «Я не зумію». «Прочитаєш. Голосно, виразно, зрозумів?» У Нерона забракло повітря. В день похорону небіжчика привезли на форум. Тут із Ростри Нерон схвильовано прочитав прощальне слово.
Когорта преторіанців тричі пройшла перед катафалком. Похоронна процесія розтяглася так, що їй не було видно кінця. Ішли юрби людей, ржали коні, плакальниці з криками роздряпували собі до крові обличчя. Відпущені на волю раби високо над головами несли статуї та портрети небіжчика. Актори імітували передсмертний стогін, а поховальні блазні потішали юрбу, зображаючи вмираючих. Вони так кривлялися і витріщали очі, що їх лицедійство супроводжував голосний регіт. Зусібіч лунали різноманітні музичні інструменти – труба, барабан, арфа, тисячі й тисячі флейт, які накочували на людей нестерпну какафонію звуків. Потім жерці кропили натовп водою і роздавали оливкові гілки – символ миру. Імператора Клавдія одразу ж проголосили богом. Молодий імператор. Наступного ранку, ледве встигнувши одягтися, Нерон почув якийсь галас на сходах палацу. Це були воїни, які заполонили галерею і вигукували його ім'я. Що це мало означати, Нерон не дуже второпав. Він ще не отямився після вчорашнього. Група воїнів високого звання підхопила білявого юнака і понесла ніби якусь річ. На дворі Луція Домініція Нерона, прийомного сина Клавдія, законного спадкоємця престолу, армія проголосила імператором. Його принесли назад так само, як і винесли. Заштовхнули до великого залу, де він ще не був ні разу. Через усе приміщення тягнувся довжелезний стіл. На мармуровій підлозі стояли в ряд стільці, широкі, з високими спинками, в них далебі можна було потонути. Мати підвела Нерона до столу, він сів і розгублено обіперся на нього ліктями. Мимохідь рука ковзнула до меча, що був уперше пристебнутий до пояса і здавався важчим і незручним. Тут його вже чекали воєначальники, полководці, котрі обговорювали становище імперії. Нерон стомлено розглядав їх. Майже всі були сиві чи лисі, пригнічені тягарем війни, зігнуті прожитими роками, обличчя негарні й тупуваті. Веспасіан, що сидів навпроти, дивився на молодого імператора з трепетним благоговінням. Руф удавав, ніби глибоко замислився. У скрибонія Прокула був червоний ніс з остюками волосся в ніздрях. На вигляд найрозумнішим тут був, певне, Доміцій Корбулон, родич Касія. В його орлиному погляді сама бадьорість і увага. Бур, командир преторіанської гвардії, втілення беззастережної вірності, чесності, прямоти й цілеспрямованості. Палант, державний скарбник, єдиний молодик з-поміж інших. Він марно шепелявив, копіюючи аристократів. Давалося в знаки рабське походження. Почалося засідання Сенату. Першим слово взяв Светоній Паулін. Короткі неоковирні фрази, слова, якими розмовляють лише найманці. Слухати його було нудно. Він безперестану вертався до того, що почав, повсякчас сторочив одне й те ж. Армія й флот, колісниця й облогова машина, меч і стріла, пшениця й овес раз за разом виринали в потоці слів. Цифри він зачитував з навощеної таблички. Ними він набивав голову до болю в скронях. Присутні могли дізнатися, скільки військових наметів має Римська імперія з провінціями включно, скільки грошей виплатила імператорська скарбниця в останнє десятиріччя піхотинцям, кіннотникам і морякам. Нерон якийсь час стежив за оратором, навіть не за словами, а за рухами рота, голови, тіла. У старого рубаки були широкі чорні брови, які ворушилися, коли той говорив, і злітали вгору, коли морщив лоба. Але коли він знову почав вистрілювати цифрами, Нерон схилив свою гарну голову і повністю віддався плину власних думок. Він не думав, що все пережите останніми днями так подіє на нього. Що б він не робив, тривожні думки не лишали його. Ось і зараз перед ним знову проходила
Небачена помпезна процесія, перед очима немов виникла картина. З трибуни Нерон ясно бачив свого зведеного брата Британіка. Той стояв якраз під ним, звівши страшне від горя лице і давився слізьми. Давши волю почуттям, він оплакував батька, свого рідного батька, який зрікся сина. Імператор кашлянув, ковтаючи слину. В залі було надміру жарко. Оратор ще й досі говорив, саме зараз він ділився думками про взаємодію армії і сенату. У цій парильці його слова впліталися у давно вмовклі голоси, які переслідували Нерона. Між тим обличчя імператора було байдужим. Він раз у раз позіхав, прикриваючи рот долонею. Немов чужий сидів серед цих людей, дивуючись, що опинився тут. Сходження на престол було для нього цілковитою несподіванкою і не дуже його тішило. Нерон знову і знову вертався подумки до Клавдія, чия нагла смерть дивувала його своєю страхітливою незрозумілістю. Хто знає, що трапилося з старим і чому? Якщо таке можливе, то світ перевернувся, він залишився один на всій землі. Імператор, перша людина в державі, вмирає як простий смертний, щоб хробаки і різна гидота, виївши йому голову, зробили з черепа бридке кубло. Несамохід Нерон повів очима по залі, але відповіді на свої запитання не знайшов. Він відчував свою неміч та безпорадність в оточенні могутніх сил. Нараз злякався, що знепритомніє і впаде на підлогу, вп'явся пальцями у стілець, на якому ще зовсім недавно сидів старий імператор. У цю мить хтось торкнувся його оголеного зап'ястка. Це Агріппіна давала йому знак, щоб устав. Нерон побачив, що оратор широким жестом повернувся до нього і промовив «Імператор». Нерон здригнувся. Це зверталися до нього. Він пригладив волосся і, зашарівшись, щось пробурмотів. Потім він приймав сенаторів, котрі вручали йому грамоти, доповідали про внутрішнє становище в провінціях. Ще згодом його попрохали підписати папери, на яких він був змушений поставити свій підпис багато разів. Вже сутеніло, коли, звільнившись, він залишився наодинці з Агріппіною. «Матінко!» – раптом прошепотів схвильовано і замовк на півслові, немов забракло сил сказати ще щось. Агріппіна дивилася на нього пронизливим колючим поглядом. «Ти щось хотів спитати?» «Ні», – тихо відповів Нерон. Він підвівся з місця і пішов до Октавії. Вони давно не бачилися, і сьогодні він хотів поговорити з дружиною. Октавія сиділа, зіщулившись у кутку із заплаканими очима. Нерон хотів був погладити її лице, але вона відсахнулася. «Не бійся мене», – сумно промовив імператор, і не зміг більше нічого додати. Він нерішуче постояв, бачив, що йому нікуди йти. Всі шляхи перед ним були закриті. Тоді він поквапом подався до дальніх кімнат в іншому кінці палацу. Там він сів і сидів, почуваючи себе самотнім, як ніколи. На його плечі впало таке важенне горе, що він був відчай. Підозри і гнів боролися в ньому. Раптом на думку спав батько, його рідний батько, Гней Доміцій, котрого він не знав і не бачив ніколи. Лише щось чув про нього. Розповідали, що той був проконсулом на Сицилії і помер молодим, невідомо чому, коли синові виповнилося лише 3 роки. Згодом Агріппіна побралася з багатим патрицієм, тож тепер, пізнавши всю глибину сирітства, до болю затужив за батьком. Образ батька все нагальніше переслідував його. Він не був ні імператором, ні безсмертним, ні богом. Яким же він був? Нерон уявляв його добродушним, із скорботними зморшками довкола рота, обличчя лагідне і нерішуче, як у нього. Однак все це зникло без сліду. Ця думка додала ще смутку в душу. Нерон захотів побачити небіжчика. «Батьку, бідолашний батьку», – мовив уголос, дивуючись, як довго можуть жити деякі спомини. Нерон схвильовано міряв кроками кімнату. «Що мені робити?»
– спитав подумки імператор, опинившись на вершині влади. Перед очима замерехтіли метелики. Однак на це своє запитання він так і не знайшов. У темному провалі неба з'явився хворобливо повний місяць, чимось схожий на нікчемну фізіономію блазні. Він дивився на Нерона і посміхався. Наближалася вітряна ніч. Вихователь. Всі прикмети та віщування халдейських астрологів говорили про те, що для Римської імперії настає блискуча епоха. Новий правитель народився на зорі, сонячний промінь першим торкнувся його чола, та й на трон він зійшов у сприятливий час, у полудень, коли злі сили, мешканці темряви й туману, бояться показуватись на людях. Цей невисокий білявець приніс у своїх руках мир. Він ходив без пояса, на військових оглядах з'являвся босоніж. Між імператором і сенатом зберігалася взаємна повага. Нерон повернув сенатові його колишню владу, а сенат у свою чергу назвав його батьком вітчизни. Нерон лише всміхнувся, коли дізнався про це. Від титула молодий імператор скромно відмовився, мотивуючи тим, що його спершу треба заслужити. Проте вже в ту пору він мріяв про Великий Рим. Мав гадку зробити з нього нові Афіни, на кшталт грецького міста з його просторими майданами, широкими вулицями. Про це він думав повсякчас. Разом з архітекторами ходив тісними завулками поміж хижок, вимірював, сперечався, малював уяві вулицю, оздоблену мармуровими кахлями, зелену від лаврів, якою могли б замилуватися навіть афіняни. Проте невдовзі все це йому набридло. Варто було поглянути на креслення, як Нерона починало змагати почуття марності цих зусиль. Внутрішній біль потроху вщух, однак його заступила нова мука, ще нестерпніша і незрозуміліша – нудьга. Їй не було ні початку, ні кінця. Вона не мала якогось пояснення, коли накочувалася хвилями. Позіхаючи, Нерон прокидався сонячного ранку і не міг встати. Коли набридало лежати в постелі, і він одягався, знов починала долати дрімота, хотілося лягти. Все остогидло. Особливо його гнітила пообідня пора. Він стояв у величезному портику наодинці з собою, прислухався до людського гомону і збайдужіло дивився на свій сад. Нестерпно до нудоти боліла голова. Так він зустрічав сутінки. «Мені зле», – сказав він сенеці, – поетові і філософу, котрий виховував його з 8 років. «Охо», – зітхнув Сенека і жартівливо похитав головою, ніби до вередливої дитини. Він стояв перед Нероном високий, худий, у сірій тозі, на його змарнілому жовтому обличчі палали вогняні сухотні плями. Вечорами його лихоманило. «Я правду кажу», – невгавав імператор, – «мені дуже зле», – провадив він вередливо. «Чому?» «Не знаю», – насупився Нерон. «Тому й страждаєш. Не знаєш просто, що тобі вадить. Варто лишень збагнути причину, і біль минеться. Ми народжені для мук. Нема такого горя, яке було б протиприродне і нестерпне». «Ти так вважаєш?» «А тож», – мовив Сенека, «проти будь-якого страждання є певний засіб. Якщо мучить голод, їж, коли спрага, пий». «А чому людина вмирає?» – несподівано спитав Нерон, неначе себе самого. «Хто?» – перепитав здивовано Сенека, пам'ятаючи, що Агріпіна заборонила Нерону займатися філософією. «Клавдій? Хто саме?» «Всі. Старі й молоді. Ти і я. Поясни мені». Сенека розгубився. «У певному розумінні», – почав він і замовк. «От бачиш», – гірко засміявся імператор. «Ти стомився?» «Ні». «Поїдь кудись ненадовго», – після деякого мовчання порадив Сенека. «Куди?» «Куди-небудь, далеко, на край світу». І вихователь зробив широкий жест рукою.
Нерон сів на стілець. «Це неможливо», – відповів він, втрачаючи рештки терпіння. Він почав різко заперечувати своєму вчителеві. Побачив, вічливо відповідав, немов перед ним і досі була дитина, першу ліпшу забаганку якої він ладен виконати. Занадто переймався тризаннями цього юнака, наспіх відмахувався від його нападок. На думці у Сенеки було лише одне – писати трагедії і вірші, блискучі афоризми про життя і смерть, про молодість і старість, збагачені його досвідом. Решта його не цікавила. Він не вірив нічому, окрім літератури. Його власні переконання, відточені постійними роздумами і міркуваннями, ніколи не ставали супроти переконань співрозмовника, тому за хвилину він уже ясно і делікатно виказував те, що хотів почути його опонент. Зараз Сенека думав про віллу, подаровану йому імператором, про те, скільки коштуватиме там будівництво водограю. Але, поглянувши на Нерона, зрозумів, що не зумів його переконати. Нерон сидів, відкинувшись назад, і дивився кудись у простір. Сенека раптом злякався, що в одну мить може втратити імператорську ласку. По його змученому сухотами і невпинною працею думки тілу пробіг легкий дрож. Вицвілі очі зблиснули, він знічено кашлянув. «Якби ж то я міг кудись податися!» Після тривалої мовчанки промовив Нерон. «Лише невігласи вважають, що можуть кудись поїхати. Ми не зможемо. Звідси, з палацу. Ані звідки. Те, від чого втікаємо, завжди з нами. Страждання завжди поруч». «Ти мудро міркуєш», – зауважив Сенека. «Саме тому ти повинен перебороти в собі його». «Чим?» «Стражданням. Гірке не вилікуєш солодким, лише гірким». «Не розумію». «Лише стражданням можна побороти страждання», – пояснив Сенека. «Ось послухай, цієї зими після першого снігу я був страшенно змерз у своїй кімнаті. По спині побігли мурашки, хоч як я кутався у вовняну ковдру, холод і далі сковував усе тіло, неначе вовк упивався у мої руки. Писати я вже не міг, тоді я став дошукуватися причини моїх мук і віднайшов її. Справа не в холодній кімнаті, а в мені самому. Я мерз, бо хотів тепла, тому я зробив навпаки. Вирішив, що хочу не тепла, а холоду. Заледве зблиснула в моїй голові ця думка, як мені здалося, що в кімнаті вже не так холодно. Я відкинув ковдру, зняв туніку і приніс на двору трохи снігу, яким добряче розтер собі тіло. Потім виглянув на двір знову, потроху ковтаючи колюче, жаске зимове повітря. Хочеш вір, хочеш ні, однак моє тіло наповнилось теплом. І вже одягнувшись, я більше не мерз, міг працювати і навіть написав три нові сцени «Фієста». «Можливо», – озвався Нерон з недоброю посмішкою на вустах. «Проте, як я можу застосувати це до себе?» «Переймися стражданням», – відповів Сенека. «Скажи собі, що хочеш страждати». «Але я не хочу страждати». «На світі живуть люди, котрі постійно прагнуть страждати, плакати, терпіти наругу, вважаючи, що це і є щастя. Їм нічого не треба, крім болю і принижень. Якомога більше, тому всього їм замало, вони вічно невдоволені, вічно обманюються у своїх сподіваннях, зате в їхніх душах панує справжній спокій». «Ти маєш на увазі чорноп'ятих? Тих, що з роду віку не миються?» – роздратовано кинув імператор. «Хворих, яким гній застилає очі, вошивих, котрі ніколи не розчісуються, смердючих, що живуть під землею і як божевільні катують себе, ти маєш на увазі бунтівників, справжніх ворогів римської держави». Він не назвав прямо тих, про кого казав. «Я зневажаю їх». «Я латинський поет», – промовив Сенека. «І ненавиджу тих, хто намагається повернути світ назад, до варварства. Зневажаю їхні тупі забобони. Щоб покінчити з ними, недостатньо хрестів та сокир. Я вірю в богів». Нерон мовчав,
і тому Сенека вів далі. «Ти мене не зрозумів, я лише сказав, що стражданням можна перебороти стражданням». «Однак цьому не буде кінця краю», – відказав Нерон. «Виходу нема». І ніби йому треба якихось чарів. «Є такі чари, що цілком змінюють людину», – відізвався Сенека. «Я не про це. Почитай лишень грецькі трагедії, у них скорбота. Чорні ліки для кривавої рани кажуть, що письменництво виліковує. Я теж збираюся дещо написати. Про імператора, твого батька. Змалюю його в оточенні Юпітера та Марса». Він не встиг докінчити, бо імператор підвівся з місця і, не попрощавшись, хутко вийшов з кімнати, весь у полоні спогадів. Сенека ще трохи зачекав і теж пішов. Він ніколи ще не бачив Нерона таким. Його приємне, гарне обличчя вкрилося зловісними зморшками, нерівними складками. «Він, певне, дуже страждає», – подумав наставник, збагнувши, що зробив дурницю своїми нікчемними порадами. Сенека повернувся до своєї вілли. Проходячи у браму, похитав головою. Він не розумів свого повелителя, хоча з дитинства знав значення кожного його слова. Досі йому здавалося, що Нерон назавжди залишиться маленьким хлопчиком, який слухняно виконуватиме настанови свого вихователя. Мабуть, ніколи не зрозуміти сильних світу цього. Ніч у муках творчості. Імператор повечеряв і ліг, щоб зануритись у щасливе забуття сновидінь. Заснув одразу, проте невдовзі прокинувся. «Ніщо мені не допоможе», – подумав він. Навколо чорніла ніч, лагідно-ніжна, темна, мов оксамит, не схожа на інші, безконечна і неозора, в яку він поринув, щоб каменем упасти на дно. Згодом таке відчуття виникало у нього досить часто. Після пробудження не міг збагнути, де він і скільки проспав, хвилину чи рік. Навколишні предмети втрачали обриси і випливали з порожнечі. Вікно наближалося до ложа, двері навпаки віддалялися. Він протер очі, але голова так само йшла обертом. З вікна долинала простенька мелодія. Вона так зрослася з тишею, що він не зразу почув її, а лише потім, коли до неї уважно прислухався. Хтось грав на флейті. Поруч з імператорським палацом, певне, жив музика. Йому видко не спалося, сон не йшов до нього, і він раз за разом, уперто, настирливо, до фанатизму, видував коротеньку мелодійку з декількох нот. «Хто це може бути?» – здивувався Нерон. Він визирнув з-за портика. «Нікого». Музика причаївся, мов коник стрибунець. Уранці Нерон наказав розшукати флейтиста. Невдовзі до нього привели 19-річного єгиптянина. Він не пам'ятав своїх батьків, однак здавався щасливим і задоволеним. Через перекладача імператор став розпитувати хлопця. «Як тебе звати?» «Евкер. Ти військовий музикант?» «Ні». «Чому граєш на флейті?» «Мені подобається». «А хто тебе навчив грати?» «Ніхто». Наступної ночі Неронові знову не спалося. Він знову слухав у темряві невибагливу мелодію. «Який він щасливий», – подумав імператор. Подушки пекли вогнем. Один страшний сон – змінювався іншим. Потім, коли серед густої пітьми він розплющував очі, перед ним виринали картини давно минулих днів. Він тинявся забутими вулицями та кімнатами свого дитинства. Жив він тоді у своєї тітки Лепіди, жвавої і симпатичної жіночки, у старовинному домі, в якому пам'ятав вузькі дерев'яні сходи, похмурі галереї, а на подвір'ї, на місці вгрузлих у землю каменюк, та серед павутини тріщин на мармурових плитах, високу траву і дивовижні квіти. Після смерті батька трирічного хлопчика віддали тітці на виховання. Там, у тісній комірчині, разом з ним мешкав танцівник з великого цирку. Цей танцівник, худорлявий, широколиций хлопець з довгою шиєю та без гроша в кишені, дуже подобався тоді Неронові.
Це була перша людина, яка викликала у нього справжнє зацікавлення і навіть заздрість. Хоча інші були невисокої думки про танцівника. Він мало їв, бо боявся набрати зайву вагу. Вечорами тренувався дома в невеличкому закапелку. Видряпувався на піраміду із стільців. Нерон же лиш удавав, що спить, лежачи в ліжечку, захоплено стежив за кожним рухом, не розуміючи його сенсу і насолоджуючись таємничістю танцювальних па. Нетерпляче очікував вечора. Легке тіло танцівника розгойдувалося, ніби від подиху вітру, а на стіні металася, мов від ударів меча, його чудернацька мінлива тінь. Зринали збільшені обриси рук та ніг. Жив там ще один дивак, приятель танцівника, перукар. Він видавав себе за перукаря, хоча ніхто не бачив, щоб він когось стриг чи голив. Зранку до вечора перукар не стуляв свого рота. Немов веселий блазень, він імітував крик півня, мекання кози, шипіння змії, а крім того, він умів так удатно розмовляти черевом, що будь-кого міг увести в оману. Він смішив весь дім, і Нерон його дуже любив. Малий часто залазив на коліна до перукаря, а той, посадивши хлопця на плечі, біг з ним до саду. Імператора здивувало, що йому привиділися перукар з танцівником, друзі дитинства, яких вже, здавалося, давно забуто. Він знов міцно заснув. Хропів після щедрої вечері, бурчав уві сні. Прокинувся від власного голосу, наляканий, серце калатало аж у вухах. «Яка ж бо ніч!» Устав з ліжка, щоб подивитися, чи світає. Скрізь панувала темінь. Лише музика вигравав так солодко, так невимовно солодко. Нерон знову відкинувся на подушки і застогнав. З горлянки вирвався хрипкий звірячий крик, крик привісної людини, що стишувався, танув, поки не розчинився зойком у нічній пітьмі. Як пишно навчитися, якщо не співати, то хоча б кричати. Кричати голосно, так, щоб почули всі. Душі в підземеллі, боги на небі, і щоб усі поснулі прокинулися, збіглися сюди, до нього. Але не до імператора, а до того, хто співає, кричить, волає не своїм голосом. Він неначе вичавлював із себе відповідь на питання, що йому робити далі, немов ось мав зробити щось значне. Раптом він прожогом кинувся з кімнати. Двоє рабів, що вартували біля спочивальні, запалили смолоскипи і провели імператора до триклінію. Позіхаючи, Нерон попросив їсти, хоча з вечора наївся по горло. В роті гірчило. Щоб пополоскати піднебіння, попросив чогось солодкого. На довгих скляних тацях кухар приніс солодку рибу, луска кістки якої були зроблені з горіхових зернят. На сріблі помаранчеві дольки в меду, на золотому тарелі тоненько настругані шматочки гарбуза, припахчені корицею. Укриті клейкою солодкою пінкою. Нерон ткнув у піну тоненькою паличкою і знехотя облизав її сухим язиком. Він не був голодний. Це розігралася його нестримна уява, і йому було всього мало. Хотілося лише пити й пити. Одним духом Нерон осушував фіал за фіалом. Усі предмети тісніше змикалися довкруж. Він відчував вогкий, різкий запах подушки з крокодилячої шкіри, жадібно вдихав аромат троянд, що стояли у вазі на столі. Він був сам, серце його схвильовано калатало, настрій мінився, немов полум'я у світильнику, за грою якого він спостерігав, не помічаючи плину часу. Поволі світало, невдовзі ранкова зоря розлила довкола фіолетову барву, затопила нею імператорські сади і кімнати, пагорби і усе місто. «Хочу побути один!» – крикнув Нерон і подався до свого кабінету. «А якщо хтось прийде?» – спитав слуга. «Нікого не впускати. А ранкові відвідувачі? Хотіла зайти імператриця Агріппіна? Мене немає. А бур? Я вийшов!» Імператор замкнув двері, кинувся на середину кімнати.
Він так прагнув самотності, що бігцем метнувся їй назустріч. З-за дверей долинали латинські слова. Нерон затулив вуха. Він не любив цієї грубої солдатської мови. Волів слухати грецьку, лише грецьку. Стояв похмурий, напружуючи слух. Йому здавалося, що зараз справдяться всі його бажання, відкриється істина і все стане на свої місця. І невловимі, і він, витягнувши вперед руку, немов гладіатор з мечем, поспішив з ними на герць. Нерон вагався, мов юнка. Йому забивало подих. Те, від чого він страждав досі, останнім часом і зовсім недавно навалило на нього, і дивна, незнана чутливість полонила імператора. Він тремтів, очі наповнювалися сльозами. Він плакав від розчулення і вина, захмелілий від того і іншого. Страждання наливало його душу болем, муки ставали нестерпними, та раптом біль, мов рукою, зняло. Він і сам не помітив, як почав писати. Один за одним нанизував рядки, чіткі, гладенькі грецькі гекзаметри. Затим недовірливо повторював те, що бриніло в голові, оцінював, порівнював, правив. Він був чорніший від хмари, невимовно похмурий, немов вбивця, що готується до фатального вчинку, за який, можливо, прийдеться накласти головою. Нерон писав про царя Агамемнона, якого вбила його дружина Клітемнестра. Про їхнього сина Ореста, що оплакував вождя, який повернувся з походу, богоподібного героя, котрий із скорботною посмішкою на закривавленому обличчі дивився на нещасного сина. Те, що колись ховалося за пеленою туману, зараз проясніло. Впала доти непроникна таємнича і така жадана завіса. Смуги туману розтанули, і у яскравому світлі вирізнялися постаті. Чіткіше чулися голоси. Морок, що панував у душі імператора, теж зник. Відчуття жаху лоскотало його нерви, давало насолоду, кидало в страшне, але приємне забуття. Щохвилини росла певність у своїх силах. У його руках було те, що він хотів висловити. Треба лише багато-багато писати. Ось він відвів погляд від рукопису. Здавалося, що написаний твір відкрив Нерону всю свою сокровенну суть. Імператор відкинув зіпсовану очеретяну паличку і, охопивши нову, додав ще й декілька штрихів. Зіскочив із стільця, знову виліз на нього з ногами і почав, мов малий пустун, жестикулювати. Він не знав на радощах, що б його ще утнути. Кімнату залило яскравим світлом. Нерону залишалося тільки трішки відшліфувати текст елегії. Це вже було просто за виграшки. Є! Ось вона, поема. Її написано, загорлав імператор, тицяючи пальцем у воскові дощечки. До палацу під'їхала колісниця. Нерон піднявся з неї. Невимовна радість і спокій наповнили його душу. Він летів містом, під ним мчала назад земля. Над ним було небо. Обабіч миготіли будинки, і візникові доводилося поганяти коней, що вони ще швидше неслися вперед, назустріч незнаному, загадковому життю, що враз набуло свого сенсу. На великій швидкості туга повітряна хвиля вдаряла в розпашіле Неронове обличчя, і біляве волосся метлялося на вітрі, його груди нестримно здіймалися, в них кипіла молодеча сила, і майбутнє малювалося безмежним і обіцяло безмір можливостей. Повернувшись додому, він ще трохи попрацював, прийняв Бурра та декількох патрицій, звелів видати солдатам завтра на обід вина. Початківець. Поволі він зрозумів, що саме дає йому радість. Вона набула певних форм, і він міг орудувати нею, втішаючи своє самолюбство. Переповнений тим, що викликало радість, і не знаходячи нових причин для подивування собою, він вирішив поділитися з кимось, тому покликав Сенеку. Філософ увійшов весь у полоні неприємних споменів про останню розмову з імператором. «Імператоре», – церемонно почав він, –
«Не називай мене так», – запротестував той. «Таке звертання ображає мене, і тобі це добре відомо. Ти мене виховав. Тобі я завдячую всіма своїми набутками». «Ти дуже милосердний. Називай мене сином. Ти ж бо мій батько». Нерон підійшов до свого вчителя і поштиво по-синівськи поцілував. Сенека хотів був вести далі незакінчену вчора розмову, але Нерон по-дружньому зупинив його.